Євген Маланюк. Замість вступу до другого тому книги спостережень. Коли шукатимемо родоводу культурного відродження батьківщини 20-х років з цілим рядом видатних творців науки і мистецтва, коли шукатимемо безпосередніх причин з'явлення в 20-му столітті нашої державності, коли шукатимемо чинника, який зробив так, що на арені історії знову з'явилося від кінця 18 століття політично неіснувавше слово «Україна», то за найголовнішу, за найістотнішу, за найважчу причину тих історичних з'явищ і подій мусимо, хочемо чи не хочемо, визнати військо. Бо без війська, без армії, тих явищ і тих подій уявити не можна. Не ходить тут ні про ліцитації, ні про конкурування, ні про таке людське і таке архіукраїнське, хто найбільш спричинився, хто найбільш зробив, і головне, хто завинив. Як сучасник, учасник і бувший вояк, одразу ж застережуся. Всі зробили дуже мало, всі зробили мінімально мало. І коли б ходило про так звані провини, то одразу ж треба ствердити, за винятком поляглих на полі бою, винними були всі. Військові й невійськові. Але немає потреби виправдовуватися тим безумовно важливим і всез'ясовуючим аргументом, що поставлене історією завдання було неспівмірно велике. Ні, річ іде тут про визначення ієрархії національних чинників у незабутніх роках відродження війни за державність і перших літ по поразці. І зовсім не треба бути ані бувшим вояком, ані скрупулянтним майбутнім істориком, щоб ствердити вже тепер. Військо було тією реальною першопричиною, тим першим мотором, який урухомив нашу історію. Трохи смішно стверджувати аж сьогодні цей факт, який для кожного суспільства з живою історичною пам'яттю є простою аксіомою. А саме в цім полягала і полягає жахлива трагікомедія вирішальних місяців року 1917-го. Трагікомедія. Бо ані фіни, ані поляки ні на одну секунду тієї аксіоми не забували. І вони знали, що перед ними неуникнена трагедія війни за державність. Дивна річ. Рік 1917-й застав нас народом, якого мілітарний або мілітантний інстинкт був безумовно живий. Ми не були звалашені нашою історією, хоч яка жорстока вона не була. Але поміж тим живим, мілітантним інстинктом і тодішнім мозком народу залягла величезна відстань. Інтелект не вірив інстинктові, інстинкт не знаходив інтелектуального оформлення. І звідси той гамлетизм, що тривав фактично більше року. А історія знає не роки, а місяці, тижні, години і навіть хвилини, які потім приходилося відпокутувати десятиліттями, ба й століттями.